Вас хор молодіжний сьогодні вітає, і гімном хвали він Христа величає. Рожденного в яслях, в печері убогій, того, хто приніс землі мир, приніс спокій. Як зараз ми бачимо дивну картину, під сяймом чудовим уся Палестина, і люди, в яких відродились надії, і праотців древніх вже сповнились мрії. Хай мир на землі і в серцях наших буде, хай славлять вручисто Спасителя люди, хай пісня різдвяна по світу лунає, і кожне серденько її хай співає.